Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Представники України та Росії 17 листопада зустрічалися в ОАЕ. Обговорювали обмін полоненими та поновлення роботи аміакопроводу Одеса-Тольятті, пише Reuters. Підсумки переговорів невідомі. Пишуть, що в ОАЕ виступили посередником. Тема можливих переговорів між Україною та Росією задля припинення війни не зникає з інформаційного простору. Останнім приводом для активного обговорення цього питання стала зустріч керівників американської та російської розвідок у Туреччині та заява американських чиновників. Однак США запевняють, що не тиснуть на українську владу щодо відновлення переговорів з Росією. Білий Дім вважає, що рішення про це має ухвалити виключно президент Володимир Зеленський. Російська влада не переховує, що хоче таких переговорів, однак позиція України непохитна. Координатор з питань стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого Дому Джон Кірбі 18 листопада на брифінгу запевнив журналістів в підтримці дій Києва. Зеленський сам визначає, чи готовий він до переговорів, коли і який вигляд матимуть ці переговори. Ніхто в США не штовхає, не схиляє і не підбиває його до переговорів, сказав він. Кірбі зазначив, що американська сторона продовжує керуватися принципом «нічого про Україну без України». Речник Білого Дому підтвердив, що представники США і РФ ведуть комунікацію, однак, за його словами, вона не стосується урегулювання конфлікту в Україні. Ми всі згодні з тим, що дипломатичне врегулювання шляхом переговорів – це наступна найкраща річ після того, як Путін просто виведе свої війська, заявив він. Ці повідомлення Білого Дому прозвучали на фоні суперечливих заяв голови Об'єднаного комітету начальників штабів США генерала Марка Міллі. Він висловив думку, що ні Україна, ні Росія не зможуть досягти перемоги виключно військовими засобами. Тому їм треба скористатися вікном можливостей і почати мирні переговори. Коли є можливість провести переговори, коли мир може бути досягнутий, скористайтеся нею, ловіть момент, заявив генерал. Міллі також наголосив на великих втратах з обох сторін. За його даними, і Україна, і Росія втратили загиблими і пораненими близько 100 тисяч бійців. Дещо раніше, 14 листопада, директор ЦРУ Вільям Бернс зустрівся в Анкарі з головою Служби зовнішньої розвідки Росії Сергієм Нарышкіним. Це була перша очна зустріч представників влади США і РФ з початку війни в Україні. Влада США заявила, що очільники розвідок США і Росії зустрілися віч на віч, щоб обговорити небезпеку ядерних загроз з боку Москви щодо України, а також долю американських в'язнів, які, на думку Вашингтона, несправедливо утримуються Росією. У Кремлі тоді заявили, що переговори були ініціативою американської сторони. За інформацією CNN, ця зустріч є частиною зусиль Вашингтона щодо комунікації з Росією в галузі управління ризиками. Хоча офіційна зустріч Бернса і Нарышкіна не стосувалася України, однак останніми тижнями, вказують американські ЗМІ, представники США доклали низку зусиль, щоб активізувати переговорний процес між Києвом і Москвою. В Україні влада наголошує на необхідності виведення всіх російських військ з території країни для початку комунікації з Кремлем. Якщо Росія каже, що нібито хоче закінчити цю війну, нехай доведе це діями. Очевидно, що словам Росії довіряти неможливо і не буде жодних Мінськів-3, які РФ порушить відразу ж після підписання, заявив президент Зеленський під час виступу на саміті G20. Також він наголосив, що має чіткий план, як закінчити війну, і переговори з РФ там далеко не на першому місці. Просто закінчення війни ще не гарантує миру. Росія зараз шукає короткострокового затища, паузу, щоб відновити сили. Хтось назвав би це закінченням війни, але така пауза лише погіршить ситуацію, заявив він 19 листопада. Не можна називати миром і будь-які ідеї поступок нашою землею або нашим суверенітетом, які колись звучали, а моральні компроміси неминуче призведуть до нової крові. Зі свого боку, український очільник пропонує 10 кроків до миру, які включають ядерну, продовольчу та енергетичну безпеку, звільнення всіх полонених, виведення російських військ та відновлення територіальної цілісності України. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.